Спершу зраджуєш присязі і біжиш на референдум, потім свариш окупаційну владу і погрожуєш Путіну кастрацією, а тоді облизуєш чоботи ФСБ. Такий шлях за роки окупації подолав кримський блогер Олександр Таліпов. У нас, как говорится, Россия границ не имеет. Ждем, когда исконно русские наши территории наконец возвратятся домой. У вас очень много в Севастополе людей, которые почему-то поддерживают Украину. Их тоже приходится периодически ставить на место. Я бы вот с Графской пристани давал бы им пинок под зад. И пусть бы они плыли. Говно. Ще 2 роки тому і сам Таліпов міг опинитися в буцегарні через підозри у прихованих симпатіях до України. Тоді, навесні 2021 року, він був маргіналом, який намагається стрибати з претензіями на окупаційну владу Криму на чолі з Сергієм Аксьоновим. Місцеві пропагандисти навіть пригадали, як у переддень так званої «руської весни» тоді український прикордонник Олександр Таліпов запропонував каструвати російського президента Владіміра Путіна. Таліпова обливали зеленкою, роздавали копняків, а двері його будинку завішували плакатами про скандал з домаганнями блогера до 2 жінок у мережі. Одна з них – Олена Бобкіна, яка мала необережність звернутися до Таліпова по юридичну допомогу. Чтобы я у него не спросила, он: возьми в рот, дай. Я ему скидываю фотографию, там, где я прооперирована ранее, как бы у меня живот прооперированный, а его это не волнует. Он все равно: отсоси, дай мне. Я обратилась в полицию, написала заявление на него. До переслідування не дійшло, а цькування Таліпова вмить припинилися. А трохи більше ніж за півроку консерва вскрилася. З початком повномасштабної навали блогер Таліпов перетворився на сексота і став виконувати чорнову роботу ФСБ. Таліпов створив кілька телеграм-каналів під назвою «СМЕРШ», а також мережу інформаторів, які повідомляють про будь-які прояви українства – пісні, мова, засудження війни тощо. Блогер, який за півроку до Великої війни ходив Феодосією озираючись, тепер став кумиром фанатів «Русского міра» та допоміг ФСБ організувати наймасованіші системні репресії та зачистку будь-яких проукраїнських проявів. Разговаривая с сотрудниками, мы приходим к мнению тому, что таких лиц за повторные, во-первых, они все становятся на учет, они все теперь под контролем, все выявлены, они все имеют определенные ограничения, связанные там с финансовыми операциями, связанные с, допустим, приемом на определенные работы, с получением допуска. Правозахисник Ескендер Барієв пригадує Олександра Таліпова до окупації, коли блогер намагався стати активістом і реалізуватися як політик, але з вторгненням росіян показав істинне обличчя. Тот, который там кричал и говорил, что он там за будущее Украины, сегодня является действительно, не просто даже шестеркой, а тем инструментом, с помощью которого они оказывают, оккупанты оказывают давление на обычных граждан, проживающих в Криму. Недоносами єдиними живе Таліпов. Він ще й постійний постачальник буханок російським військовим, здебільшого на фронти Херсонщини. Стукач під українськими санкціями, а прокуратура Криму підозрює його і в колаборації з ворогом, і в розпалюванні міжнаціональної ворожнечі за ксенофобські випади щодо Кремли. Я думаю, там будет целый букет статей. Они все у нас на счету, и, соответственно, в отношении них мы будем инициировать, чтобы компетентные органы Украины проводили, не только открывали уголовные производства, но и довели эти производства уголовные до ума. Крім українського правосуддя, є ще й невидима рука справедливості, яка час від часу хапає зрадників і колаборантів на окупованих територіях. У липні під вікнами квартири Олександра Таліпова, можливо, був попереджувальний вибух мотоциклу, про що він з напруженим обличчям бідкався пропагандистам. Тож до вироку українського суду ще треба дожити. Жителя Ялти, який нібито стріляв у колаборанта Олега Царьова, заарештували на 2 місяці.
Окупанти звинуватили 46-річного чоловіка за статтею про замах на державного діяча. Йдеться в ухвалі окупаційного Київського райсуду Сімферополя. Після затримання російські силовики змусили бранця зізнатися в нібито зв'язках з СБУ. Мовляв, в українській спецслужбі наказали знищити Олега Царьова в Ялтинському санаторії «Кіров», де зрадник мешкав останнім часом. Звідти його забрали непритомним з великою втратою крові. Але нині, за даними ФСБ, життю екс-нардепа і колаборанта Царьова загрози немає. Великий десантний корабель «Мінськ», уражений ракетою в Севастополі, вже розібрали. Про це повідомляє осінт-аналітик МТ Андерсон, який опублікував супутникові знімки сухого доку Севастопольського морського заводу, датовані 31 жовтня. Розібраний «Мінськ» вийшов із сухого доку і пришвартувався на північ від нього. Підводний човен Ростов-на-Дону поки що нерухомий, зауважує аналітик. У середині вересня українські військові вдарили крилатими ракетами саме по цьому сухому доку суднобудівного заводу у Севастополі. У той час там ремонтувалися великий десантний корабель «Мінськ» і підводний човен Ростов-на-Дону, які, за даними ВМС України, не підлягають відновленню. Колишні співробітники СБУ в Криму – найактивніші ворожі хакери. Такого висновку дійшли фахівці Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. В їхньому аналітичному звіті йдеться, що найбільше кібератак проти України здійснила група «Армагеддон» «Гамареддон». Лише за минулий рік більше сотні. До кібергрупи належать хакери Ялтинського підрозділу ФСБ, колишні співробітники СБУ, які присягнули росіянам. Гамареддон – передусім шпигуни. Їхня фішингова розсилка відрізняється високим рівнем підготовки, знанням українського контексту та розумінням специфіки роботи різних організацій, зауважили у Держспецзв'язку. Угрупування атакує державний сектор, державні підприємства, сектор безпеки й оборони та правоохоронні органи. Хакери Гамареддон намагаються дістати максимум інформації про автомобілі, ситуацію на дорогах, арешти та дістати дані камер спостереження. Також зрадники присяги у співпраці з російським ГРУ здійснили кібератаку на українську національну інформагенцію «Укрінформ».